вже є Дмитро. Дмитре, доброго дня. Привіт тобі, привіт. Так, да, привіт, Данило. Да, що там з фосфорними бомбами? Фейк черговий, чергова брехня, чи це правда? Ну, не було ніяких фосфорних бомб. Я перепитав у військових, я перепитав і у десантників, і у артилеристів, і вони зв'язалися з іншою там артилерійською батареєю, яка там за Слов'янськом, з іншого боку від нашого розташування. Зараз, секунду, Саша. І повідомили наступне. Значить, ну, по-перше, ми вчора з Олександром Назаровим, з нашим оператором, спостерігали те, що відбувалося. Я навіть в Фейсбуці писав, що йшов обстріл Семенівки. Слов'янський ніхто вчора не чіпав. Тобто спочатку була стрілянина в бік позиції українських військових, потім вони почали відстрілюватися. Так, справді там було таке висвітлення, тобто було таке зариво, як це можна сказати. Але це були не бомби. Я сьогодні от щойно уточнив у артилерії, вони сказали, що це так звані запальні міни 3Z2. Яка слява? 3Z2, які входять в стандартну комплектацію кожного мінометного розрахунку. Тобто, по-перше, це був не Слов'янськ, а Семенівка, по-друге, бомб не було, був мінометний обстріл цієї частини Семенівки, де звідки вівся вогонь з боку сепаратистів. Ось така ситуація. Ну і, власне кажучи, бомби, зрозуміло, скидаються. Щоб він був такий здоровий. Ну і третє, що якби це були фосфорні, фосфорні бомби з запалювальною сумішю, то там була б пожежа. Наслідки якої були величезні на значній території, на значній площі. Пожежі вчора не було, ми все ж таки знімали це, у нас є там нічне відео. Якби пожежа була там в Слов'янську чи навіть в Семенівці, то це було б видно. А так, ну, слабке мерехтіння у цих запалювальних мін, я сподіваюся, нам вдалося відняти. Ми його вже коли дістанемося до Києва, сподіваюся, покажемо. Дмитре, Тимчук розповсюдив інформацію, власне, він її підтвердив про те, що за попередніми даними мова йде про танки Т-72 в Сніжному. Ти що знаєш про то чи ні? Я не знаю, тому що це інша частина області. Це дуже далеко від нас, і ми не Ну, якщо не будеш знати, що... то дай нам сигнальний маячок, добре? Добре. Да, і дякую тобі, і чекаємо на повідомлення